Шестеро військових отруїлися сурогатом, яким торгувало подружжя з Тернополя. П'ятеро з них з важкими ускладненнями доставлено до військово-медичного клінічного центру, розташованого у Львові. Подробиці дізнайтесь із сюжету. Про пацієнтів, які отруїлися метиловим спиртом, працівникам поліції повідомив черговий лікар Тернопільської університетської лікарні. Було доставлено двох військовослужбовців і госпіталізовано в реанімаційне відділення з діагнозом гостре отруєння метиловим спиртом. Крім цього, до них поступили ще троє військовослужбовців з аналогічними діагнозами. Дані військовослужбовці наступної доби були госпіталізовані до воєнного госпіталя в місто Львів. Проведеними слідчо-оперативними заходами поліцейські Тернопільського відділу поліції встановили підозрюваних, які збули військовим небезпечний сурогат. Як встановлено досудовим розслідуванням, квартира розміщена в будинку, який знаходиться неподалік військової частини, у якій проходять службу госпіталізовані військовослужбовці. Жителі цієї квартири, саме це подружжя, чоловік та дружина, здійснюють незаконне виготовлення фальсифікованої алкогольної продукції, а саме виготовляють спиртосуміші із спирту. Слідчі головного управління Національної поліції в Тернопільській області спільно з працівниками прокуратури провели санкціонований обшук в оселі підозрюваних. В ході обшуку було вилучено близько 5 літрів спирту, а також близько 4 літрів спиртосуміші. Знайшли поліцейські журнали, у яких торговці записували клієнтів-боржників. Усе вилучене поліцейські направили на експертизу. За цим фактом відкрито кримінальне провадження згідно частини 3 статті 204 Кримінального кодексу України. Правоохоронці встановлюють канали надходження спиртової продукції до ділків. Триває розслідування.